Минулого тижня патрульні поліцейські затримали п'яним за кермом голову Волинського окружного адміністративного суду Олександра Лозовського. Правоохоронці побачили, як чоловік розмовляє за кермом авто, що стало причиною зупинки. Він не пред'явив для перевірки належних документів, а згодом виявилося, що має ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив пристрій Драгер. Суддя надув 1,21 проміле. На водія винесли постанову за статтею 126 через відсутність належних документів та за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення через керування у стані алкогольного сп'яніння. Проте цікаво, що керував слуга Феміди не своїм авто. Їхав він на мерседесі класу Е 2014 року випуску. Приміром, ціна такого не нового авто на найпопулярнішому сайті «Авторія» сягає 36 тисяч доларів. З власних джерел ми дізналися, що авто зареєстроване на жителя села Липляне Луцького району Тарасюка Миколу Івановича. Також нам стало відомо, що ця особа є пенсіонером. Ми спробували відвідати власника авто та дізнатися, чому на його автотранспорті їздить голова суду. Скоріше фамілія, якщо знаєте, може бути. Тарасюк Микола. Так. От там, де Жигуль стоїть, перша червона стоїть, а там далі живуть. За Жигулем наліво і в самий кінець, там буде зліва хата буде. Микола Іванович. Наразі нікого немає вдома. Згідно декларації про доходи, суддя Олександр Лозовський не володіє жодним автомобілем, за винятком його членів сім'ї, які мають у власності авто марки Suzuki 2008 року випуску.